Гуманітарну допомогу від польського села Жираков передають у приміщення Тернопільського центру соціального обслуговування. Це крупи, дитяче харчування та засоби гігієни. Вантаж привіз волонтер Олександр Мамрош. Каже, їхав власною машиною добу. Кордон туди-сюди швиденько приїхали на місце, в трьох місцях збирали вантажі, люди допомагали нам. Швиденько, досить ніяких складнощів, швидко, в межах одної доби і вантаж вже тут на місці розвантажується. Директор Тернопільського центру соціального обслуговування Віталій Хоркавий каже, речі, які привезли, роздадуть пільговим категоріям переселенців – багатодітним або малозабезпеченим, а також людям з інвалідністю. Для цього, розповідає, вони мають звернутися до центру. Вони отримують і цю допомогу, продуктові набори, звичайно, по потребі ми надаємо і засоби індивідуальної гігієни, також ми повністю забезпечуємо дітей. Як харчуванням, так і також і памперсами, серветками, все те, що є потрібно. Депутатка Ольга Шахін каже, аби отримати допомогу з Польщі, передали відповідне звернення від Тернопільської міськради. Ми на сьогодні дуже вам вдячні за те, що вони нам допомогли, не тільки матеріально, але й морально. Це дуже важливо, коли сусід допомагає, є поряд. Староста Жиракова Марек Рончка розповідає, частину цієї допомоги передав місцевий підприємець, а решту збирали жителі цього та навколишніх сіл. Пані Ольга звернулася до нас з проханням про допомогу для мешканців Тернополя, на що я оголосив збір серед мешканців нашої гміни. Розпочався такий збір і речі, які вдалося зібрати, вчора були відправлені до Тернополя. Не все вдалося завантажувати, то буде ще один транспорт. Це не перша наша допомога для України, бо також допомагаємо місту Мена в Чернігівській області різними способами. Поки ви перебуваєте у стані війни, і ми розуміємо ваші потреби і стараємося, як можемо вам допомагати. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини на Суспільному. Тернопіль.